Мої вітання глядачам АТВ. В ефірі програма «Об'єктив. Підсумки тижня». Сумський майдан захопив будинок Ради, вночі мітингувальників витіснили правоохоронці. Захищаючи суд, де розглядалася справа мітингувальників, міліція відтіснила і журналістів. Суми з бюджетом і секретарем міськради депутати не стали розглядати питання про відставку Олексія Мовчана. За спокій та порядок. На марш миру у Сумах зібралося 200 городян. 20 футбольних тренерів-аматорів отримали в Центрі ліцензування «Барси» дипломи, що дають право працювати у професійному дитячо-юнацькому футболі. Новин вартих уваги в тижневику, звісно ж, більше. Тож докладніше про них від репортерів АТВ. Сумський майдан таки відмітингував собі право на перебування адміністративній будівлі будинку Ради на площі Незалежності. Спокійно, без сутичок і насилля, через переговори з правоохоронцями. Опозиційні депутати міської, обласної ради і нардепи говорять, вестимуть прийом громадян. Сумчани ж констатують, не хочуть протистоянь, бійок і небезпечної конфронтації. А головне – мати собі за керівників чинну владу, бо хочуть жити в правовій і вільній Україні. Головна площа Сумщини вчергове збирає численну кількість мітингувальників. Морозна погода не стає на заваді. Дедалі людей більшає, вигуки гучнішають. Слава Україні! Слава! Українці повстали, вони повстали за себе, вони не повстали за партію, вони повстали за той порядок, який повинен бути, і вони повстали проти безпреділу, який творить влада. Мітингувальники підтримують промови опозиційних депутатів і самі говорять про наболіле. Я хочу, щоб наша Україна була вільною, свободною, щоб діти мої, внуки мої заслужили кращого життя. Зате я вже третій день стою тут на Майдані. Ми горді за наших людей, горді, що вони так мужньо борються за цією владою страшною, що вони захищають нас, уже проживших війну, всякі терори, ось сталінські і так далі. У нас замучена душа. Ми хочемо хоч перед смертю побачити вільну, рідну Україну. Я дуже не можу прям казати, мене це вже достало все. Наші діти повинні жити в гарній країні, а не такі, як зараз. Ну як можна терпіти, якщо вони жирують, а люди? Хвилину мовчання Сумський майдан вшановує пам'ять загиблих у столичних протестах. Люди наполягають, джерелом влади є народ. Це право їм надано основним законом України – Конституцією. Шановне панство, якщо ви думаєте, що в кабінетах вам тепло, зручно так керувати, то я вам хочу сказати і запросити вас. Вас люди сюди призначають. І будь-яка вертикаль або президентська вертикаль вас сюди призначає, то це довіра людей до президента і до вас. І якщо ви потеряли цю свідомість, то, будь ласка, люди вам її повертають, що треба виходити і спілкуватися. Тим часом Майдан голосує за те, щоб мати народну приймальню, і епіцентр мітингування поступово зміщується у бік будинку Рад. Зсередини вона вже забарикадована, але опозиційні депутати одразу попереджують – не штурмувати, не трощити, не псувати, і вдаються до переговорів з правоохоронцями. Додаткові сили у повній амуніції видніються за адмінпарканом, але не більше. Перемовини тривають, люди з надвору співають гімн України. Зрештою, доступ до будинку Рад вільний. Прийом громадян, на який ми маємо законне право. Люди вимагали, ми це зробили. От. В подальшому, я думаю, що завтра також ми будемо вести прийом. Я думаю, що сьогодні народна влада, народна рада сьогодні працює в будинку рад, як згідно законодавства. І все-таки головне прагнення залишається незмінним. Ми хочемо мирно зайти і сказати, все, панове, ваша влада закінчилася. Все, нічого більше немає. Ми, народ, це джерело влади, ми вам не довіряємо. Вхід до мерії обласної адміністрації мітингарі забарикадували мішками зі снігом. Пояснюють, виключно задля того, аби зберегти скляні двері та уникнути провокацій. Леся Мусіяченко, Валерій Коваленко, Володимир Спасьонов, АТВ. Та вже вранці понеділка стало відомо, що приміщення будинку Ради вночі було звільнено від мітингувальників силами міліції. Міліція звернулася до мітингувальників із заявою, що їх дії є протизаконними, і попросила залишити приміщення. Після чого з боку правоохоронців було ще декілька звернень до учасників масових заходів із аналогічними вимогами. Більшість з них виконали цю
вимогу. Ті, хто намагався чинити опір, були затримані. У них вилучили каски та палиці. До Сумського міського відділу міліції доставлено 14 чоловік. Сьогодні станом на 14 годину були затримані ще дві особи, які брали участь в незаконному захопленні фоє. У той же день під час зустрічі з опозиційними депутатами міський голова Сум Геннадій Мінаєв озвучив свою позицію щодо останніх подій в місті та назвав їх початком революції. Позачергову сесію міськради мер вирішив не проводити, аби не загострювати ситуацію. Події сьогоднішньої ночі не залишив осторонь і очільник міста Геннадій Мінаєв. На зустрічі з ним депутати-опозиціонери розповідають, що трапилося у фоє будинку рад. Просто так, як кажуть, без об'явлення вини. Згори, з другого поверху, топот, стук, грюк, з матами, вон отсюда, все, жодного попередження. За даними опозиціонерів, мітингувальників з будинку рад витісняли не місцеві правоохоронці. Інформація вже це не є секретом, що вони шостки, внутрішні війська з шостки приїхали для того, щоб розганяти сумчан. Відтак опозиція просить Геннадія Мінаєва провести позачергову сесію Сумської міськради, аби обговорити ситуацію, що склалася. Мер Сум переконаний, позачергова сесія лише розпалить протистояння, тому відмовляє в її скликанні. І сьогодні говорить о том, що от ти візьми нашу сторону і ти будеш хороший. И ты будешь нашим мэром. Я не буду так говорить, что какую сторону или какую сторону. Мне вообще абсолютно все равно, буду я мэром или не буду я мэром. Но сегодня город должен работать. Я не верю вашим лидерам, ни Яценюку, ни Кличко, ни Тягнибоку, ни Порошенко, никому, что вы придете к власти и все измените страну. Вы не хотите менять страну, вы хотите взять власть. Будете менять систему, позовите. А пока ви міняєте депутатів 7-го скликання на 8-го і 4-го президента на 5-го, це без мене. На переконання Геннадія Мінаєва, в Сумах і по всій країні вже давно завершились мирні акції протесту. Натомість почалися інші процеси. В Сумах почалася вчора революція. Я в понедельник вам, дебилам всем, говорил, обнулите ситуацию. В тот понедельник, неделю назад, обнулите ситуацию, разойдитесь по сторонам. И одной стороне, и другой стороне. Садитесь за стол переговоров. Нет, вам нужна была революция, вы ее получили. А теперь что? А теперь за ваши деяния міський голова несе ответственность. Міський голова революции не поддерживает. Міський очільник підтримує скасування законів, прийнятих 16 січня, та врегулювання ситуації мирним шляхом. А ще схвалює ініціативу депутатської фракції «Рідне місто». Ми звернулися до всіх міських рад із пропозицією з'їхатися під стіни Верховної Ради на вулицю Грушевського і провести форум місцевих рад. І вимагати єдиного – скасування законів 16 січня. 28 січня депутати з усієї України зберуться під стінами Верховної Ради. В цей же час парламент проводитиме своє позачергове засідання. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. Сумські регіонали заявили про погрози опозиціонерів на свою адресу. Усе через відмову провладних депутатів вийти з лав партії. Екстремістські налаштовані особи погрожують членам партії регіонів та їх родинам підпалом осель. Про це на прес-конференції заявили регіонали Олексій Мовчан, Юрій та Ігор Перепеки. Говорять, залякати намагаються через найближчих людей. А це не тільки поза рамками моралі та людяності, але й безглуздо. Бо ніхто не вправі засуджувати за політичні переконання. У нас теж є батьки, у нас теж є сім'ї, у нас теж є діти. І не кожен людина може витримати, коли приходить толпа в 300-400 чоловік, становиться возле дому, починає кричати. Самое в этом опасное то, что эти, опять же, так называемые лидеры политических сил, они не контролируют эту толпу. Я не разумею, навіть, что это, нема ни у кого моего телефона, если они зі мною хотят побалакать, або якісь питання задати. Будь ласка, я ж ховаю, з чого йти до моїх батьків додому. Те ж саме відбувалось і ще з деякими представниками нашої партії. Додають, посягання на сім'ї однопартійців не допустять, тож покладають повну відповідальність за масові заворушення та войовничі заклики на лідерів сумської опозиції. Волошій, Даков, Лихман, Лондушенко, Суганяко, Плачко, Лисенко, Чорнотинський, Поверенко, Тищенко та інші. Ці люди будуть нести персональну відповідальність.
Далі Олексій Мовчан роз'яснює інформацію, що була розміщена на його сторінці в соціальній мережі і викликала хвилю обурення сумчан. Ні в коєм случае ніколи ні таких заявлень я не робив. І то, що було опубліковано в Фейсбуці, это, знаете, называется выдавать желаемое за действительное. Я обратился, остановитесь, после того, как вы бросаете в милицию гранаты, в вас могут сейчас начать стрелять. Тогда этого уже будет не остановить. Остановитесь, вот что имелось в виду. У будь-якому разі, говорять сумські регіонали, учасники Євромайдану мають бути далекоглядними, виваженими та розуміти наслідки нинішнього хаосу в країні. Для того, чтобы понять, каким событиям сейчас все это противостояние может привести, необходимо посмотреть на практику этих сценариев в других странах. В Северной Африке, Мали, Алжир, Тунис, Ливия, Египет. Все эти сценарии направлены на то, чтобы дестабилизировать, на то, чтобы привести страну к гражданской войне. Сьогодні до регіоналів надійшла пропозиція від міських громадських організацій зібратися та створити громадський рух, учасники якого покажуть інший бік медалі євророволюції. Ніна Паустовська, Сергій Мілевський, АТВ. Відставка уряду та генпрокурора України, притягнення до відповідальності міністра внутрішніх справ, звільнення політичних в'язнів та головне – скасування законів від 16 січня. Таку резолюцію прийняли представники опозиційних сил та громадських організацій на засіданні круглого столу, ініційованого громадською платформою «Майдан». Громадська платформа «Майдан» на Сумщині вирішила стати об'єднавчим ланцюгом між політичними силами і людьми. Адже переконана, суспільна політична ситуація в державі досягла точки кипіння. Немає аналогів в історії незалежної України. Навіть шляхи, коли були буремні 90-ті роки, не було такої кількості провокацій, не було такого конфлікту всередині населення, як зараз. Саме тому представники громадської платформи «Майдан» ініціювали засідання круглого столу за участі представників політсил та громадських організацій Сумщини. Кожен охарактеризував події, що мали місце в Україні впродовж останнього тижня, та запропонував свої варіанти рішень, щоб повернути Україну до мирного життя. Наша політична сила вважає, що необхідно повернутися до, ну, я б сказав так, до нульового варіанту, до того дня, коли були прийняті антиконституційним шляхом ті закони в Верховній Раді, що встановили, на наш погляд, диктатуру влади. У вівторок всі ми чекаємо, що збереться таки Верховна Рада, і ми зможемо почути якісь конструктивні шаги від Верховної Ради, від Віктора Федоровича Януковича. То наступні дні, будемо надіятися, що ми все ж зможемо вийти на конструктивний діалог. Представники політичної партії «Удар» говорять, уникнути загострення конфлікту можна лише шляхом мирних переговорів. Сьогодні ситуація зайшла настільки в крутий кут, що окрім мирних переговорів, ну, не можна з неї вийти, тому що народ настільки обурений, все йде до того, що якщо не політичні лідери, то народ сам візьме в руки або рушницю, або вили, як закликали інші представники політикуму українського, і буде вирішувати самостійно ситуацію. Щоправда, до переліку питань, які, на думку учасників круглого столу, повинні розглядати представники влади і опозиції, має бути внесено вимоги людей. Їх і озвучують. Я считаю, что в нашей стране должны произойти первое, произойти отставка правительства. Второе, президент должен с себя сложить полномочия. И выборы, первое, это президента, Верховной Рады и местных советов. Потому что доверие что к депутатскому корпусу, что к местным советам, что к Верховной Раде у населения уже нет. За підсумками зібрання приймається резолюція припинити використання сили проти демонстрантів, притягти до відповідальності міністра МВС. Серед основних вимог – відставка уряду та генерального прокурора України, звільнення всіх політв'язнів та головне – скасування законів, прийнятих Верховною Радою 16 січня. Також учасники круглого столу закликали всі політичні партії утриматись від висловлювань, що мають сепаратистський характер. Говорять, лише виконання сформульованих ними вимог дозволить врегулювати ситуацію в країні і повернути Україну до мирного життя. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ.
У вівторок завершився суд над активістами, яких затримала міліція в ніч на 27 січня за звинуваченням у захопленні адмінбудівлі облдержадміністрації. Мітингувальників, яких взяли під арешт, підтримували однодумці на вулиці. Хроніка подій очима наших журналістів. Засідання Ковпаківського райсуду, де розглядається питання обрання міри запобіжного заходу затриманим, розпочинається після закінчення робочого дня. Не на камеру правоохоронці пояснюють, щоб уникнути конфронтацій. Через Володимира Шульгу, народного депутата України, передавали інформацію про те, що суддя турбується про те, щоб не було ніяких силових нападів. Тому активісти сьогодні поводяться досить мирно і сказали, що все буде в встановленому порядку проводитися, але просили не застосовувати силу. Під стінами суду на підтримку своїх однодумців збирається близько сотні городян. Суд з народом! Суд з народом! Суд з народом! Міліція закриває підхід до суду шеренгою бійців, незважаючи на повну амуніцію, кийки та щити, а також явну кількісну перевагу, усіх, хто рухається їм назустріч, відтісняють. Потрапляє на щити оператор АТВ. Автозаки із затриманими від міського управління до суду супроводжують під пильною охороною. Незважаючи на позицію прокуратури, залишити підозрюваних за ґратами суд обирає більш гуманну міру запобіжного заходу. Вчора судом був обраний запобіжний захід у відношенні до 7 затриманих. Це домашній арешт. Їх звинувачують у порушенні статті Кримінального кодексу України 341 частиною 1. Це захоплення адмінбудівлі, і санкції цієї статті передбачає від 3 до 5 років позбавлення волі. Щодо дій своїх колег, які перешкоджали законній діяльності журналістів, під час виконання ними своїх службових обов'язків у міліції пояснили. Виходячи з того відео, яке я побачила, можу сказати одне: співробітники міліції не мали права так робити, адже міліція зацікавлена в тому, щоб представники мас-медіа висвітлювали об'єктивно ті події, які відбуваються в нашому регіоні. Звісно, ми проведемо своє службове розслідування, а також в нас є заняття по службовій підготовці, де буде включено додаткове заняття. І роз'яснено вкотре працівникам міліції, як вони повинні співпрацювати із представниками мас-медіа, тобто нашими журналістами. Ігор Стрельцов, Анатолій Кравченко, Володимир Спасьонов, Сергій Мілевський, АТВ. Суми з бюджетом. Депутати міської ради прийняли головний фінансовий документ. Натомість відмовилися розглядати питання про звільнення секретаря міськради Олексія Мовчана. Близько сотні сумчан зібралися біля будівлі Ковпаківської райдержадміністрації по вулиці Горького, 21, де мала відбутися сесія міськради. Люди зустрічали депутатів з вимогою відставки секретаря міськради Олексія Мовчана і зверненням до губернатора зупинити переслідування правоохоронцями учасників сумського майдану. Усіх охочих впускають до зали засідань. Міський голова відкриває сесію і відразу пояснює. Головне питання, яке не можна відкладати – прийняття міського бюджету на 2014 рік. Сумська міська рада буде приймати рішення про бюджет. Якщо в залі будуть якісь заворушення і інше, я просто оголошу перерву і бюджет прийнятий не буде. Наслідки цього, з понеділка все місто вже буде нести на себе. Ні одна платіжка. Держказначейство у нас не піде з понеділка. Але вже на етапі формування порядку денного виникають суперечки. Голова фракції «Батьківщина» Олександр Лисенко вносить дві пропозиції. Перша – прийняти заяву щодо суспільно-політичної ситуації. Ми вимагаємо, щоб правоохоронні органи адекватно кваліфікували злочин і доклали всіх зусиль для оперативного та достовірного розшуку осіб, причетних до нападів, розпалення ворожнечі, підбурення та цивільного постояння. Звірячого побиття захоплених протестувальників. На жаль, допоки ми не можемо констатувати задовільної роботи правоохоронних органів за жодним з цих пунктів. Друга пропозиція – про звільнення з посади секретаря міськради. Усе через його допис у соціальній мережі, який, на думку опозиціонерів, закликає до насилля. Сам Олексій Мовчан з трибуни заявляє, його слова зрозуміли неправильно, а зміст було перекручено одним із журналістів. Я ніколи ні в якому випадку і ніяким способом не підтримував і не підтримую жодного прояву насильства. Я проти будь-якого вираження насильства, як з боку влади, так і з боку опозиції.
Розглядати питання про відставку Олексія Мовчана депутати відмовилися. Частина присутніх сумчан демонстративно залишила залу засідань. Після цього депутати досить швидко розглянули бюджет і прийняли його. Коли черга дійшла до заяви про суспільно-політичну ситуацію, міський голова оголосив перерву і запросив голів фракцій на нараду. За півгодини Геннадій Мінаєв повідомив, що закриває перше засідання сесії, аби завтра відкрити друге. За цей час фракції мають дійти згоди щодо спільної заяви. Фракція «Рідне місто» усвідомлює свою відповідальність перед громадою міста Суми і визначає про те, що рішення Сумської міської ради про суспільно-політичну ситуацію в Україні повинно бути прийнято. Але для того, щоб за це рішення проголосували депутати Сумської міської ради, у тому числі і фракції «Рідного міста», можливо, «Батьківщині», нам треба зараз, сьогодні, актуалізувати всі ці звернення, які ми робили протягом грудня і січня. Тому ми беремо час на підготовку такого проєкту рішення. Всі присутні залишили залу і розійшлися. 30 січня сесія продовжить свою роботу, а депутати дадуть свою оцінку суспільно-політичній ситуації в країні. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. Вже наступного дня Сумська міська рада прийняла звернення до президента. Під час другого пленарного засідання сесії депутати дійшли згоди щодо остаточного варіанту тексту звернення до Віктора Януковича. Народні обранці вимагають від нього скасування низки законів, без будь-яких умов звільнити заарештованих учасників акцій протесту, а також покарати винних у кровопролитті під час мирних мітингів. Біля меморіалу Слави у Сумах відбувся марш миру, який організував громадський рух «Порядок». Близько 200 людей висловилися за те, що опозиційні сили мають усвідомити свою відповідальність за протистояння в державі і зробити кроки для його припинення. Незважаючи на сильний мороз, близько 200 сумчан вийшли до меморіалу Слави для участі в марші миру. У нас мирний мітинг. Ми за підтримку правительства. Ми за підтримку всіх мирних дій, які будуть відбуватися на Україні. Прем'єр-міністр подав в відставку для міра, для того, щоб зберегти нашу країну не розколотою на кілька частин. Западна Україна, думаю, повинна зрозуміти, що всі регіони готові до примиренню. Учасники мітингу підтверджують, виступають за нормалізацію ситуації в країні, але наголошують, в першу чергу це має усвідомити опозиція. Меня заставило мое сердце. Оно очень болит за то, что происходит в стране. Я категорически против войны, кровопролития, против вот этого фашистского налета и на все территории региона Украины. Категорически против. Это неправильно, я считаю. Люди, те, которые, допустим, выходят, допустим, они многие не знают, в чем проблема и чего они туда вышли. Просто треба, щоб люди це розуміли і щоб вони осознали, допустим, що вони не праві і що воно хорошим це не закінчиться. Рішення має бути у всіх здравомислящих людей одно. Це прежде всього. Я не хочу жити в країні, яка буде властвувати, власть буде фашистська. Я хочу жити в країні, де є стабільність, благополуччя, де йде якесь розвиття, а ми не йдемо в обратку. Для того, аби в країні якомога швидше відновився мир та порядок, голова Сумської організації партії регіонів Олексій Мовчан запропонував учасникам мітингу приєднатися до загальноукраїнського руху. Наше движення за порядок вольется во все українське движення «Стоп Майдан». Як на це смотрите? Підтримуємо. Хто за те, щоб присоединиться к всеукраїнському движению «Стоп Майдан»? Давайте голосувати. Хто проти? Єдиногласно. Слід зазначити, що учасники мітингу врятували від пожежі будинок. На одному з подвір'ю по вулиці Кондратєва зайнялася добудова. Учасники маршу викликали пожежників, а поки вони їхали, своїми силами гасили полум'я. Після того, як чиєсь майно було врятовано, люди поклали квіти до вічного вогню. Дмитро Сімоненко, Сергій Мілевський, АТВ. Депутатська фракція «Рідне місто» Сумської міськради, зробивши на минулому тижні офіційну заяву щодо подій в Україні, як і обіцяла, у повному складі поїхала до столиці. 28 січня в рамках ініційованого сумчанами Всеукраїнського форуму представників місцевого самоврядування депутати мітингували на Грушевського за відміну законів 16 січня.
Позаду мене стадіон «Динамо», це вулиця Грушевського. Саме це місце декілька днів тому було епіцентром бойових дій. Розруха і чад, сморід відпаленої резини, енергетика протистояння зашкалює. Рідне місто до столиці прибуває практично в повному складі. Головна мета – підтримати людей та публічно висловитися проти законів 16 січня, які, на думку обранців, суперечать Конституції суверенної України. Не можна приймати ніякі закони, в, грубо кажучи, в некоректний спосіб. Якщо відбуваються якісь сутички, то одна справа, але карати пленних і питати їх – це неможливо, тому повинен бути суд. До Верховної Ради не пустили, тому мітингували сумчани разом з колегами з інших областей на Майдані та вулиці Грушевського. Формат нашого форуму, бачите, він не може бути таким, як він би міг бути зовсім за інших, так би мовити, мирних умов. Тому зараз ми всі даємо знати, ми всі тут дуже багато депутатів з різних міст України приїхали сюди, щоб підтримати нашу ініціативу. І сказати, що вимоги скасування законів, які спричинили оцей громадянський конфлікт, які не погоджуються з тим, що як працює в Україні Беркут, це їхні вимоги. Делегацію сумчан на Майдані вітають, охоче спілкуються з депутатами. Я дуже радий, що депутати Сумської міської ради приїхали сюди. Саме важливо, що не побоялися, незважаючи на те, що постійно через телевізор нагнітають ситуацію, що буцімто на Грушевського йдуть там вже такі страшні бої. Тут, якщо походити по Майдану, ви знайдете дуже багато сільських, міських голів, депутатів. Чому? Тому що всі розуміють, що знищення демократії – це означає знищити місцеве самоврядування. І навпаки, якщо ми хочемо, щоб в країні був порядок, це означає зробити так, щоб міські ради мали достатньо фінансових і інших можливостей вирішувати проблеми людей. Сумчани ще раз тепер вже на власні очі пересвідчились. Люди в центрі столиці, хоч і по різні сторони барикад, не вороги. Всі прагнуть кращого життя. Хоч і по-різному уявляють, як цього досягти. Та вже під час мітингування сумчани отримують інформацію. Уряд подав у відставку, 9 з 12 законів від 16 січня скасовані. Тож, говорять, є надія, що незабаром Україна повернеться до мирного життя. Ольга Галицька, Володимир Спасьонов, АТВ. Без перерви та вихідних вони тримають руку на пульсі комунального життя міста 24 години на добу. Тільки но десь трапляється біда, прорив чи інша поломка, одразу поспішають на допомогу. Їх завдання – як можна швидше ліквідувати наслідки аварії та відновити життєдіяльність у місті. Які вони трудові будні аварійних бригад КП «Сумажитло» – далі у сюжеті. Незважаючи на мороз, аварійна служба «Сумажитло» працює у звичному режимі. 8 слюсарів-сантехніків, стільки ж електриків і водіїв щодня борються із наслідками комунальної стихії. Обов'язок цих рятувальників – у найкоротший строк усунути пошкодження внутрішньобудинкових мереж, систем водопостачання, опалення чи каналізації. Трапляється, неприємні сюрпризи обслуговуючим організаціям підносять не лише застарілі комунікації, а й самі мешканці. Заяки бувають по течі каналізації, в основному за те, що жильці бросають тряпки, памперси, яблуки, все що угодно, вплоть до того, що розчосок і там, обувних щоток в каналізації. Забивається каналізація і потім все випирає, все тече. Найбільш гаряча пора – період пуску тепла. Тоді в день буває до півтори сотні викликів. Время дзвонка до прибуття, все залежить від розстояння. В основному заявки виконуються в кратчайші строки. Поступає заявка, машина приймає, записує журнал і виїжджає одразу на об'єкт. Тобто це все робиться в кратчайші строки. Сума житло гаряча лінія, оператор Наталія, я вас слухаю. Угу. 20-я квартира, второй подъезд, течь каналізації в підвалі, да? Підвальне приміщення відкрите. В течение где-то получаса буде у вас уже. Всего доброго, до свидания. Щодня сюди стікаються десятки дзвінків. Заявки від мешканців одразу передають аварійним службам. Наші оператори кол-центру передають заявки по мобільному телефону, які знаходяться також у кожній аварійної бригади. І таким чином отримують інформацію. В той же час аварійна бригада після виконання аварійної заявки таким самим шляхом повідомляє звіт про факт виконання заявки. Створення таких бригад, як і відкриття кол-центру – результат модернізації підприємства. За 2,5 роки існування комунальники, що обслуговують левову частку житлового фонду «Сум»,
постійно удосконалюють свою роботу. Усе для оперативнішого реагування на звернення громадян. Кол-центр продовжує працювати цілодобово, поновлено єдину базу даних, які фіксуються всі звернення громадян. Єдина база даних працює в режимі онлайн. Як ми можемо бачити з діаграми, до КП «Сума житло» вже надійшло понад 43 тисячі звернень і динаміка виконання заявок позитивна. Алло, здравствуйте, «Сума житло» беспокоит вас. Ви давали заявочку по поводу течі каналізації. Скажіть, будь ласка, почистили каналізацію? Все в порядку, хорошо, спасибо, всього доброго. Працівники кол-центру завжди цікавляться, чи усунена аварія, бо залишати мешканців сам на сам з комунальними проблемами не в їх правилах. Анна Світлична, Володимир Спасьонов, АТВ. Із січня стартувала кампанія декларування доходів громадян, отриманих у 2013 році. Подати декларацію слід до 1 травня. За словами головного міндоходівця області, цьогорічна кампанія відрізнятиметься тим, що можна подавати декларації за електронним сервісом, не звертаючись до інспекції. Змінилася і річна сума доходу, за якою має подаватися декларація. До останнього місяця весни треба встигнути подати декларації до податкових інспекцій тим громадянам, чиї доходи у 2013 році не обкладалися податком на момент їх нарахування чи виплати. Кампанія декларування 2014 року, говорить начальник Міндоходів Сумської області Олександр Семченко, відрізняється від попередніх років. Більше застосовується електронних сервісів. І якщо в 2013 році, то це лише перший рік, коли запроваджено, і дуже невелика кількість людей мали електронні ключі, за допомогою яких мали подати декларацію в електронному вигляді, то зараз це вже майже 6 тисяч громадян фізичних осіб, які мають електронний підпис цифровий і можуть подати декларацію, навіть не звертаючись до податкової інспекції. Тим, хто має не одне місце роботи, доведеться порахувати сукупний річний доход. Сума коштів визначить, потрібно подавати декларацію чи ні. Громадянинам, яким працює на декількох місцях роботи, для звернення перерахунку, то сума в цьому році буде становувати 137 тисяч за рік. Якщо перевищить, тоді він має подати. Оподатковувати треба навіть отриманий хабар, хоч його так чи інакше потім вилучать правоохоронці. Хабар доведений судом і вже винесений вирок, то тоді цей хабар, сума хабаря стає об'єктом оподаткування. І в Сумській області, здається, минулого року було загалом два випадки. Оподатковувати сліди подарунки, щоправда, це питання поки що в площині податкової культури, тобто без санкцій. Якщо дорожче 510 гривень, то має оподатковуватись. І подає декларацію, які кажуть, що я такий подарунок отримував, от воно перевищення, от стільки там я маю сплатити. Мільйонери в області також не переводяться, але їхні статки стають худішими. У порівнянні з попереднім роком слід зазначити, що це більше на 3 мільйонера, але по сумі доходів отриманих, сума доходів мільйонерів менша, ніж в попередніх періодів. Тобто кількість їх більша, але сума загальних отриманих доходів менша. Для тих, хто прогавить термін подання декларації, передбачено штрафні санкції. Тим, хто приховує доходи – кримінальні провадження. Натомість для сумлінних платників центри обслуговування працюватимуть у посиленому режимі. За принципом до останнього відвідувача. Леся Мусіяченко, Валерій Коленко, АТВ. Двадцять футбольних тренерів із Сумни, Дригайлова, Шостки, Охтирки, Липової, Долини, Білопілля та навіть Запоріжжя отримали в центрі ліцензування Барси дипломи категорії С. Такі дозволи, згідно з вимогами УЄФА, дають право працювати в дитячо-юнацькому футболі. Рівень професіоналізму, відкриті перспективи – все це, говорять випускники центру, відтепер доступно і для них. Три тижневих сесії диплом категорії С, згідно з вимогами УЄФА, дає право тренеру аматорської команди працювати в дитячо-юнацькому футболі, а отже зростати професійно. Центр ліцензування «Барси», говорить Петро Паракон, не має все, аби навчати. Дуже високого рівня преподавателі з нами працювали. Футбольний центр «Барса» такого, я думаю, що в Україні єдиниці. Знаєте, ми в ту же п'ятерку лучших футбольних центрів. Входим з такими полями, з такими условиями для тренувань для діток. Методична служба футбольного центру, матеріальна база за вищими стандартами навіть професійного спорту. І все заради основної мети. Витягуємо з улиці, намагаємося їх, прежде всього, навчити бути людьми, ну і, звісно, спортсменами. Головне – педагогічний такий аспект, який
внедряємо. І плюс оздоравлюємо націю по чуть-чуть. Це вже не перший випуск центру ліцензування. Попереду також не один набір слухачів, бо, переконаний директор Барса Анатолій Твердоус, навчений, освічений тренер – основа успішності майбутніх професіоналів великого футболу. Це постійний курс нашого навчання. Тренінги, семінари, гарні спеціалісти, які постійно приїжджають сюди і працюють з нашими тренерами – це вклад в майбутнє. Саме тренер формує характер дитини. Саме тренер навчає, саме тренер виховує і саме тренер. Тільки тренер може розгледіти талант в нашому там новому наступному чемпіоні будущому. Доля більш ніж тисячі вихованців Барси в професійних руках, переконані екзаменатори, адже найкращі спортсмени мають виховуватися в найкращих умовах. Важливо гордитися, що на Сумщині йде така і учоба, і таке, можна сказати, в наше нелегке час, але хороше розвиття. В першу чергу дитсько-юношеського футболу. Два тренери Барси мають дипломи найвищих категорій, а постійні навчання та підвищення кваліфікації викладацького складу і тренерів області свідчать про те, що футбольний центр відповідає всім європейським стандартам і є зразковою дитячо-юнацькою спортивною школою України. Дипломи ліцензованим тренерам вручає особисто губернатор. Говорить, розвиток футболу – один з пріоритетів для Сумщини, бо тут реалізують пілотний для України проект. Сьогоднішній день, коли ми вручаємо дипломи нашим тренерам, спеціалістам, іменно це наша планова робота по створенню дійсно системи навчання наших дітей, навчання європейського рівня. І я уверен в тому, що у нас будуть свої чемпіони. Нині Барса має 5 філій в області. Найближчим часом футбольні школи відкриють в Ромнах та Охтирці. А до кінця 2015 року, говорить Ігор Яговдик, філії центру з'являться в усіх районах Сумщини. Крім цього, як і планувалося, почне функціонувати футбольна академія. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. За лічені дні у Сочі стартують 22-гі зимові Олімпійські ігри. Участь у найголовніших стартах чотирирічя братимуть і наші земляки. Наш біатлон представляє сестри Вікторії Валентина Семіренко, Сергій Сіднєв, а також можна озвучити як Юлія Джима і Марія Панфілова. Ну і лижні гонки – це Марина Анцибор, Тетяна Антипенко і Красовський Олексій. 7 лютого у торговому центрі «Лавина» відкриється офіційна фан-зона, де протягом усіх ігор сумчани зможуть вболівати за своїх. Це був підсумковий об'єктив. У студії працював Анатолій Кравченко. Я ж бажаю вам гарного настрою та вдалих вихідних. Побачимось на АТВ.